Так, друзі, доброго ранку. Сьогодні я вам розкажу і покажу ось таку красу. Це сорт трейлерної міні, напівміні, вибачте, фіалки Робсболеру. Сорт, як ви бачите, фантазійний, але він досить таки добре передається, між іншим. В цій галявинці три окремих кущика, які вже почали так активно пасинкуватися і квітнути. І всі три по сорту. Ось. Вон ці три кущика від різних листочків, тому я роблю вивод, що висновок, що він досить таки класно передається. Росте швидко, пасинкується добре, причому легше формувати кущики, якщо ви перші пару пасинків знімете, тому що він починає пасинкуватися майже відразу, і бокові пасинки виходять розміром майже з основну голову. І коли вони разом так ростуть, і листочки загинаються, і чуть сильно густо виходить, ось так. Тому перші декілька пасинків я зняла і більше не знімала, тільки листочки деякі. Тут, до речі, там точка росту теж треба видалити. Маю такі заокруглі середньозелені листочки. Напівмахрові і прості анютки. Ніжно-рожеві, ніжно-ніжно-рожеві. Тут, напевно, з ліхтарками вони такі будуть яскраві, але вони ніжно-рожеві з темно-блакитними бризками. От навіть цяточки є. Поставлю, щоб не дьогалось. Ось так, супер. Вкорінюються абсолютно всі, по крайній мірі, в мене листочки, попри те, що ніжка у них тоненька. Не так, як у звичайних фіалок, у нього такі тоненькі ніжки. Ви бачите, скільки квітконосів і скільки бутонів. Він дуже пишно квітне. Навіть якщо б це був один кущик, це був би шик. Ось така краса. Думала дочекатися до повного розпуску, але чекати прийдеться дуже довго. Я не витримала. Хвастаюсь так. Ось так він виглядає зверху. Така штука. Так що тримаю я його на поливі в піддон, тому що кашпо, банку я не знайшла таку. Ось. Досить таки. Я його не піддобривала. Поливаю я зелену воду з цієї банки. Кстати. Тут в мене багушка росте. І от, коли приходить час мити банку, я зелену воду зливаю і поливаю трилерочки. Як бачите, класно реагує. Зелена вода рулить. Все, дякую за увагу. До скорої зустрічі.